В ефірі програма «Час» у студії працює Каріна Риган. Вітаю вас. Про головні події 30 жовтня у сьогоднішньому випуску. Підозра членам ДВК – судові розгляди. Підготовка до Дня усіх святих. Пластик чи живі квіти. Осінь – час дарувати тепло. Благодійна акція. Поезія у наш час. Презентація книги. За вересень 2019 року державний борг України виріс більш ніж на 1 мільярд доларів. Про це повідомляє Міністерство фінансів. Як відомо, за минулий місяць обсяг державного та гарантованого державою боргу в доларовому еквіваленті зріс на 1,3 мільярда доларів до 82,95 мільярда доларів. У відсотковому відношенні приріст склав 1,3%. Своєю чергою у гривневому еквіваленті обсяг держборгу скоротився на 69,44 мільярда гривень – 3,4% до 1,998 тисячних трильйона гривень. Всього за 9 місяців 2019 року держборг збільшився на 4,64 мільярда доларів, але при цьому скоротився на 170,7 мільярда гривень у гривневому еквіваленті. Нагадаємо, раніше повідомлялося, що протягом серпня державний борг України у доларовому еквіваленті зменшився на 500 мільйонів доларів. У ЧОПі на пожежі отруїлися чадним димом двоє дітей. Пожежа у багатоповерховому будинку у місті ЧОП сталася вчора о 12:07. Рятувальники приїхали оперативно і почали гасити вогонь у квартирі другого поверху. Жінка із двома дітьми на той момент вже була на подвір'ї і їм усім надавали допомогу медики. Двох дітей та їхню матір госпіталізовано до Ужгородської міської клінічної лікарні. Усі троє потребували госпіталізації, адже надихалися чадним димом і отримали отруєння. Пожежу рятувальники ліквідували, але квартира дуже сильно постраждала. Наразі з'ясовуються причини загорання у помешканні. Ще у серпні цього року прокуратура оголосила про підозру п'ятьом членам ДВК на Закарпатті щодо порушень виборчого законодавства. Згідно із справою, члени ДВК видавали бюлетні людям, які у день виборів офіційно перебували за кордоном. Напередодні відбулося чергове судове засідання у цій справі. Що загрожує обвинуваченим, дізнавалися мої колеги. Ще у серпні цього року прокуратура оголосила про підозру п'ятьом членам ДВК у селі Суха Іршевського району, які під час парламентських виборів 2019 незаконно видали бюлетені для голосування за осіб, що перебували під час проведення голосування за кордоном. 29 жовтня 2019 року розпочалося вже друге засідання Іршевського районного суду щодо цієї справи. Засідання про обвинувачення Порин Світлана Михайлівна за частину 2 статті 158 -1 КК України. Відомо, що на окрузі, де були зафіксовані порушення виборчого законодавства, переміг Віктор Балога. За нього проголосували 35,81 виборців. Кандидат від «Слуги народу» Едгар Токар, який нині фігурує у судовій справі як потерпілий, тоді став другим і отримав 34,47% голосів. Однак судовий процес закінчився, так і не розпочавшись. Суддя, заслухавши думки прокурора та представників обох сторін, прийняв рішення перенести розгляд справи через неявку на судовому засіданні потерпілого. Представник потерпілого є, однак немає жодного підтверджуючого документа, який би свідчив про те, що потерпілий не бажає брати участь у підготовчому засіданні. Керуючи статтями 314-317 КПК України, суд ухвалив призначити судовий розгляд кримінального провадження на підставі обвинувального акту відносно Польова Ольги Іванівни, вчинення кримінального правопорушення, передбачено частиною 2 статті 158 -1 КК України, у відкритому судовому засіданні в залі Іршевського районного суду Закарпатської області на 11:01:30 24 грудня 2019 року. Адвокат позивача Едгара Токара з рішенням суду не погоджується, адже, за його словами, закон вони не порушили. А бути присутнім на судовому засіданні або ні, потерпілий має право вирішувати сам. Участь в судовому засіданні потерпілого відповідно до вимог Кримінально-процесуального кодексу України є його правом. Тобто, якщо він бажає цим правом скористатися, може бути присутній особисто. Якщо не бажає, може делегувати для участі представника. Саме тому Токар, скориставшись цим правом, делегував мене як представника з відповідним повноваженням. За словами Святослава Туза, судовий процес таким чином просто затягують, адже засідання з необґрунтованих причин переносять вже не вперше. Очевидно, суддя завантажений. Сьогодні ми в судовому засіданні почули його позицію з приводу того, що суддя йде в відпустку. Тобто, я так розумію, що якраз відкладення підготовчого засідання на 2 місяці пов'язано з тим, що суддя йде в чергову щорічну основну відпустку. От, хоча, знову ж таки, на мою думку, підстав для того, аби не призначати розгляд даних справ до розгляду в судовому засіданні, по суті, не було. Тобто, оці відкладення сьогоднішні, вони зроблені з формальних підстав.
Варто зазначити, що досудове розслідування по кримінальному провадженню розпочатому за фактами порушень виборчого законодавства на дільничних виборчих комісіях 69-го одномандатного виборчого округу 21 липня 2019 року досі триває. За словами адвоката Едгара Токара Святослава Туза, на початку жовтня слідчі ГУНП в Закарпатській області за погодження прокуратури Закарпатської області повідомили про підозру ще 8 членам ДВК. Справи щодо цих членів ДВК незабаром буде передано на розгляд Мукачівського міськрайонного суду. Разом тим, у ході досудового розслідування було виявлено не лише факти видачі бюлетнів відсутнім у день виборів виборцям, а й розбіжності у протоколах. Кількість голосуючих на кілька десятків перевищує кількість підписів виборців у списках, що свідчить про вкидання бюлетнів на цих виборчих дільницях. На думку Святослава Туза, встановлені досудовим розслідуванням порушення вже підтверджують фальсифікацію близько 1000 голосів виборців на 69-му окрузі під час виборів. Нагадаємо, що Віктор Балога переміг Едгара Токара із відривом у 798 голосів. Працівникам дитбудинку на Берегівщині, які били дітей, загрожують виправні роботи та штраф. Берегівською місцевою прокуратурою затверджено та скеровано до суду обвинувальний акт стосовно вихователя та медичної сестри селища міського типу Батьово. У прокуратурі Закарпаття розповідають, що під час досудового розслідування зібрано докази, які підтверджують вину вихователя та медсестри дитячого будинку у побитті та спричиненні чотирьом вихованцям легких тілесних ушкоджень. Обох працівників дитбудинку підозрюють у вчиненні злочину за частиною 1 статті 28 Кримінального кодексу України, за частиною 1 статті 125 Кримінального кодексу України та частиною 1 статті 126 Кримінального кодексу України. Наразі обвинувальний акт скеровано до Берегівського районного суду для розгляду по суті. 27 жовтня на Ужгородщині напали на іноземця. Після побиття чоловік знаходиться у реанімації. У головному управлінні Національної поліції Закарпаття розповідають, того дня близько 3:20 троє злочинців на чолі із 41-річним ужгородцем вирішили пограбувати іноземця. Вдягнувши маски та озброївшись бітою, вони підійшли до автівки, де сидів 28-річний чоловік. У автівці знаходились також 22-річний водій таксі та ще один іноземець 29 років. Ужгородець почав вимагати грошей потерпілого, після чого витягнув його з авто і наніс бітою удар. Забравши гроші, документи та телефон, вони втекли. Правоохоронці відкрили провадження за частиною 4 статті 187 Кримінального кодексу України. Тобто розбій, вчинений за попередньою змовою групою осіб із заподінням тяжких тілесних ушкоджень. Організатору нападу вже оголосили підозру. Зараз вирішується питання про взяття його під варту. Наразі поліція встановлює роль інших учасників події, які були разом з підозрюваним. Їх причетність до вчинення злочину перевіряється. На КПП «Тиса» у автівці виявили газовий пістолет та кийок. Українець прибув сьогодні на в'їзд в Україну на мікроавтобусі «Форт» із чеськими номерами. Як розповідають у Чопському прикордонному загоні, оглядаючи мікроавтобус, його було відправлено на поглиблену перевірку. Під час неї у ніші дверцят водія було виявлено газовий пістолет «Екл Спешл 99» калібру 9 мм та 68 патронів до нього. Разом з тим у салоні авто прикордонники виявили телескопічний кийок. Виявлені предмети прикордонники передали правоохоронцям. Консульство Угорщини в Ужгороді попереджає подорожуючих до країн Євросоюзу, що незабаром контроль на пунктах перетину кордону може бути посиленим. Відповідно, час очікування може зрости. Йдеться про більш ретельну перевірку багажу усіх подорожуючих. Зокрема, це пов'язано із недопущенням на територію ЄС харчових продуктів, органічної продукції, засобів захисту рослин та тварин тощо, які не мають відповідних сертифікатів. Національна сільськогосподарська палата Угорщини повідомляє, що відповідно до регламенту 2017-625 Європейського парламенту та Ради Європи буде максимально обмежено імпорт рослинної продукції без відповідних сертифікатів. Це зроблено для того, аби на територію ЄС не потрапили шкідники, які здатні спричинити економічні та екологічні збитки. Очікується, що контроль на великих пунктах пропуску буде проводитися митними органами разом із представниками фітоінспекції. Відповідний список заборонених для провозу на територію Угорщини продуктів буде оприлюднено наприкінці року. До дня померлих у Мукачеві курсуватиме додатковий автобус до Цвинтаря. Такий автобус буде курсувати за маршрутом «Центр-Цвинтар» вулиця Масарика Томаша щогодини. Задля зручності проїзду люди зможуть добратися до центрального кладовища завдяки додатковому автобусу, який курсуватиме лише 1 листопада. Перший рейс буде о 8 ранку за маршрутом «Центр-Цвинтар», а о 8:30 автобус вже відправиться у зворотньому напрямку. Він буде курсувати щогодини аж до 19:00. Тоді автобус буде їхати востаннє на Цвинтар, а о 19:30 назад.
1 листопада – День усіх святих та День поминання покійних, коли закарпатці вшановують пам'ять померлих родичів та знайомих покладанням квітів, вінків та запаленням свічок і молитвою. Проте після цього усі кладовища захаращені, а сміття із цвинтарів доводиться вивозити вантажівками або ж спалювати, що небезпечно. Аби запобігти цьому, духовенство краю організувало акцію проти штучних квітів та вінків, до якої долучилися й деякі органи місцевого самоврядування. Детальніше про захід – Ірина Ковальчук. Традиційно 1 листопада закарпатці вшановують пам'ять померлих. Відвідують могили, аби запалити свічки, помолитися та покласти квіти. Краще живі. Буває штучні. Це традиції наші. Треба міняти традиції. Я якось люблю живі квіти. Сухоцвіт. Живими хочуть. Не хочу засмічувати навколишнє середовище, тому що ці штучні квіти, вони довго гниють і не перегнивають. Переходимо, як всі європейці, вони теж в основному живі квіти кладуть на могили. Живі. Штучних зараз вже ми не носимо. За екологія повинна бути чистота, порядок, особливо в рідних. Тому що то пластик. Коли він у тої землі розтвориться? 75 років, як менше. Ні штучним квітам та вінкам на кладовищах. Таку акцію напередодні Дня поминання організували у Закарпатті представники Мукачівської греко-католицької єпархії. Майже 300 постерів розмістили при дорогах і біля цвинтарів у різних районах краю. Долучилися до кампанії муніципалітети Мукачівщини, Перечинщини та Тячівщини. Перебороти це явище, оскільки оці, ви бачите, пластикові квіти і вінки в кінці кожного кладовища, цілі звалища, з якими не зрозуміло, що потім робити, їх спалюють. Ті, що шукають залізо, напевно, там і взагалі йде забруднення, причому ця залишається отрута на землі, в повітрі, в воді і отруює життя як теперішнього, так і майбутніх поколінь. Європейці, сусіди наші, у них вже цього немає, у них на кладовищах є живі квіти. Вони приходять на кладовище живими квітами, живою молитвою, оскільки покійним не потрібні ці штучні квіти і штучні вінки. Подібні акції під егідою греко-католицької єпархії вшановують 5-й рік поспіль. Кампанія вже дає перші позитивні результати. За останні 2-3 роки кількість штучних квітів і вінків зменшилася на 20%. Першочергово це збереження довкілля, оскільки воно нам потрібне здоровим. Але в другу чергу, ви дивіться, в Зарічеві почали вирощувати живі квіти. Наскільки замість отієї городини потрошку почали переорієнтуватися на внутрішній ринок. А штучні квіти, штучні вінки, кібани – це все завозиться з Китаю. І робочі місця з'являються у нас в області. Це теж важливо насправді. Представники духовенства ще раз наголошують – кладовище – освячене місце, а не смітник. Штучні квіти і вінки не є вшануванням померлих та закликають не грішити проти ближнього, природи і творця, а принести з собою на цвинтар живі квіти та живу молитву. 11 листопада 1918 року було підписано Комп'єнське перемир'я – договір, що ознаменував завершення Першої світової війни. У наших краях теж проходили воєнні дії і навіть подекуди збереглися фронтові поховання тих часів, зокрема у селі Красна, що на Тячівщині. Про те, ким були воїни, що поховані у селі, дізнавалися наші журналісти. На місцевому кладовищі у селі Красна спочивають 14 невідомих інтернаціональних солдат часів Першої світової війни. Є різні версії того, ким були військові, які тут поховані. За однією з них могили належать воїнам Австро-Угорської армії, що були поранені на фронті та перевезені на лікування до військового госпіталю, який був розташований на території тодішньої школи. Школи ще не було, бо школа побудована при чехословаках, а в той час була маленька каменна школа, маленька, класик малий. І прихожа маленька з каміння. Не мали де, і ту школу використовували як лазарет. Лікували поранених тих. Поступово, як їх лікували, помирали, і тут їх ховали на кладовищі. Що ж до могил невідомих інтернаціональних солдат, то їх, як і інші військові поховання на території Закарпаття, було упорядковано після закінчення Першої світової війни за наказом уряду Чехословаччини. Кладовище було при чехах більш-менш так. Збережене, хрести були сливові перші, тривали довго вони, сливова деревина, сливи, потім пропали.
У 90-х роках відновити хрести на могилах воїнів взялись місцеві активісти. При радянській владі знайшлися люди добрі, директор школи, бувший, покійний. Поклали хрести нові. Ну, то смирякові хрести, знаєте, потривали смирякові років 15-20 теж. Поломилися, то все сталося, лише був орки. Нині за могилами інтернаціональних солдат доглядає 85-літній Михайло Сойма. Будучи на пенсії, чоловік працював церковним скарбником, і з його ініціативи зробили нинішні металеві хрести. Кажу, давай. На заводі вже двоузькому бомбили завод, металу було доста. Заплатили з церковної каси за ці хрести, виготовили 14 хрестів і встановили їх. І з того часу я почав помалу доглядати на там. Вірогідно, що солдати, які похоронені на сільському кладовищі, були вірянами різних конфесій. Солдати там похоронені інтернаціоналісти, бо в австрійської армії були капелани п'яти конфесій. І то було, казали, дружба народу. А там була дружба. Бо там капелан був і православний, і греко-католицький, і римо-католицький, і юдей був, і мусульманин був. П'ять капеланів було. Як хоч, так ось і сповідуй. Пан Михайло вважає, що військовослужбовці, які спочивають на цьому кладовищі, хоч і були представниками різних націй і конфесій, але все одно заслуговують пошани, тому необхідно доглядати за могилами, щоб зберегти пам'ятку Першої світової війни ще на довгі роки. Вулиці Ужгорода поповнилися новими сакурами. В Ужгородській міській раді інформують, що 12 сакур висадили 29 жовтня на перехресті вулиць Братів Бращайків та Олександра Довженка. Один клен було висаджено на площі Дружби народів. Висохлі, зламані та пошкоджені дерева замінили коштом обслуговувальної організації. Висаджувати дерева в Ужгороді продовжать і наступного тижня. На вулиці Шумній – Церціс та Акацію, на Другетів – Павлонію, на Собранецький – Ясен. Водіїв будуть штрафувати за перевезення дітей без автокрісла. 29 жовтня Верховна Рада прийняла закон щодо встановлення відповідальності за порушення правил перевезення дітей. За законопроект проголосували 332 народних депутати. За порушення правил перевезення дітей водій отримує штраф у розмірі 30 неоподаткованих мінімумів – це 510 гривень. При повторному порушенні штраф сягатиме 850 гривень. Заборона перевозити дітей віком до 12 років із ростом до 145 см у машині без використання спеціальних засобів, які дозволять пристебнути дитину пасками безпеки, існували і раніше, проте штрафи не були передбачені. На Закарпатті створили міжрегіональні центри допомоги хворим з інсультом. Такі міжрегіональні центри працюють в Ужгороді, Мукачеві, Хусті та Тячеві. У Закарпатській області у Всесвітній день боротьби з інсультом говорили про цю страшну і небезпечну хворобу. Це щорічний захід, який був започатковано у 2006 році Всесвітньою організацією інсульту. Україна посідає одне із перших місць у Європі за показниками цереброваскулярної захворюваності та смертності від інсульту. В Україні цереброваскулярні захворювання є причиною смертності номер 2. 100-110 тисяч смертей, близько 14% від усіх померлих. Щороку стається 100-110 тисяч інсультів, понад третина з них у людей працездатного віку. Осінь – час дарувати тепло. Саме під такою назвою у Хусті пройшла благодійна акція на підтримку важкохворого Василя Легача. 12-річний хлопчик вже кілька років бореться із онкологічним захворюванням, і щоб бодай трохи йому допомогти, небайдужа студентська молодь вирішила організувати акцію зі збору коштів. Більше про великодушність хустян у сюжеті наших журналістів. Василь Легач, хлопчик із села Забрідь Хуського району, вже не перший рік бореться з важкою недугою – гострий лімфобластний лейкоз. Повністю вилікувати дитину в Україні не вдалося, і наразі Василько перебуває за кордоном. Там його мають прооперувати. Однак грошей у родини на всі необхідні процедури катастрофічно не вистачає. А тому долучаються волонтери. Цими днями до порятунку життя дитини просили відгукнутися хустян. Студенти навчальних закладів населеного пункту спільно з міською владою організували благодійну акцію «Осінь – час дарувати тепло». Ми організували концертну програму, ми зібрали всі навчальні заклади, ми підготували волонтерів, які будуть ходити по всьому місті, збирати кошти. Також будемо пригощати там людей.
Очікуємо активність містян, оскільки того року ми зібрали досить непогану суму для лікування, також хлопчика з раком. Тому надіємося цього року зібрати, якщо повезе, ще більшу суму. Ну, ми розуміємо, що цієї суми буде недостатньо для того, щоб повністю вилікувати, але для перших кроків, для початку лікування маємо надію, що цього буде достатньо. Містяни на заклик допомогти відгукнулися, тим паче, що у волонтерів були всі необхідні документи, які підтверджували, що дитина і справді хвора. Я от йшла від стоматолога, йду, бачу, як в нас класно тут музика на весь центр. Я вирішила подивитись, вирішила долучитись до цієї акції. Свій внесок у велику справу зробили і жителі Забруді. Долучилися всім селом. Долучаємося постійно, не тільки вчора, наприклад, вже пару раз збирали кошти і в церкві. Вчора в нас було свято осені в садочку, підключилися батьки, які зробили ярмарку таку, як напекли тістечка, там і ми зробили розпродаж, зібрали 15 200 гривень. Долучилися й чиновники. І цій дитині особливо хочеться допомогти, тим більше, що Васька пообіцяв мене пригласити на свадьбу. Я хочу, щоб це відбулося на самом ділі. Спільними зусиллями в ході акції вдалося зібрати близько 55 тисяч гривень. Невдовзі суму передадуть родичам дитини. Додамо, що на підтримку Василя Легача невдовзі пройде ще один благодійний захід. Є у планах вже, напевно, третій зимовий благодійний бал. Для тебе зерня, для мене ціле життя. Це якби наш захід, який проводиться в Хусті, який також зініційований студентською молоддю. Тож ближче до зими хустяни вкотре матимуть можливість продемонструвати свою великодушність і долучитися до порятунку життя хлопчика. У Карпатах вдарив мороз до мінус 8 градусів. Про це повідомляє Чорногірський гірський пошуково-рятувальний пост, який розташований у Карпатах на горі Піп-Іван. Згідно інформації, яку оприлюднили рятувальники, сьогодні зранку вони зафіксували на високогір'ї температуру до 8 градусів морозу. Зранку було хмарно, а також випав туман. Також рятувальники оприлюднили фото колишньої обсерваторії, яка знаходиться на цій горі. Закарпатська поетеса Оксана Горіна презентувала нову поетичну збірку під назвою «Пробудження». Над книгою поетеса працювала декілька років, у ній намагалася передати власний душевний стан та емоції, які довелося прожити за цей період. На заході зібралося чимало друзів, авторки, колег по перу та численних шанувальників поетичного слова. Завітали на творчий вечір і мої колеги, тож далі більше. У Мукачеві відбулася презентація нової поетичної збірки закарпатської авторки Оксани Горіної. На заході зібралося чимало шанувальників творчості поетеси, а модератором зустрічі виступив поет Василь Кузен, який і раніше співпрацював з авторкою збірки. Взагалі, хочу сказати таке, що у житті Оксанки, оскільки вона унікальна така, то в неї усе плавно відбувається. Вона написала книжку, видала, потім народила дитину, потім написала другу книжку, потім, далі не буду казати, але ви здогадаєтеся, що то потім має бути. Оксана Горіна дебютувала у літературі ще у 2013-му з книгою «Під прозорими шатрами долі». Однак, за її словами, нова збірка під назвою «Пробудження» абсолютно відрізняється від попередньої. Назва книги символізує стан авторки, адже кожен вірш був написаний вже після одруження та народження дитини поетесою. Сотні відображень, ні кордонів там, ані межі, та чимало є того, що вразить. Зазирни, не бійся, це ж твоє подароване життям люстерце. В ньому безліч різних тебе є, та незмінне, мабуть, тільки серце. Привітати авторку з виходом нової збірки прийшли колеги по перу, друзі та численні шанувальники поетичного слова. Знаєте, я дякую, по-перше, за запрошення. Оксанку Олександру Васильовичу, приємно бути однозначно серед колі твоїх друзів, тих, хто, можливо, доклав десь руку для того, щоб ця книжка знайшла або вийшла в світ, знайшла свого читача. Сьогодні ми говоримо про пробудження. І маємо насправді чудову тему, і десь інтуїтивно наша поетеса, наша авторка
відчула, що саме так, саме це пробудження, яке народилося у ній, народилося в її душі, народило її творчу, воно зараз є центром уваги і воно є тим, що її буде рухати далі. На досягнутому Оксана Горіна зупинятися не збирається. І за її словами, завдяки натхненню, яке ні на мить її не покидає, уже працює над новими віршами. Тож найближчим часом світ побачить нова збірка поезій авторки. Наразі у мене все. Вже завтра ви почуєте про таке. Спалювання листя, покарання та альтернатива. Молитва молоді, прохання про мир. Вдалого вам вечора та теплих осінніх вечорів. Для вас працювала Каріна Риган. Зустрінемось на цьому ж телеканалі.